Освіта є основою, так званим фундаментом в житті людини, а працівники цієї галузі докладають чимало зусиль для формування цього фундаменту. Щорічно в першу неділю жовтня відзначають День працівника освіти. Я би хотів привітати всіх керівників навчальних закладів, педагогічних працівників, вчителів, працівників дошкільної освіти, позашкілля, бібліотекарів, медсестер, які працюють в навчальних закладах, всіх вихователів дошкільної категорії. Дуже важкий і клопіткий труд, тому хотілося б подякувати їм за недоспані ночі, за важку, наполегливу, клопітку працю. Усім без виключення працівникам освітньої галузі влада вирішила зробити подарунок до професійного свята. І подарунок для працівників освітньої галузі, і премії на загальну суму 14 мільйонів гривень буде пропреміовано по Виноградівському ще району всіх працівників освітньої галузі. У нас є 2900 працівників, відповідно, всі педагогічні працівники, всі бібліотекарі, медсестри, педпрацівники, працівники позашкільних установ, вихователі в дошкільні компоненти, всі отримають по посадовому окладу до Дня працівника освіти. Рішення було прийнято преміювати усіх працівників без виключення, тож про технічних працівників також не забули, каже Юрій Свищо. Ми не оминули і, звичайно, і технічний персонал, це люди, які обслуговують навчальні заклади. Ми розуміємо, що школа, як одна сім'я, всі працюють в компоненті, відповідно, заслуга в тому, щоб школа була в порядку, і щоб ми змогли бачити, що установа працює, це запорука всього колективу. І на завершення Юрій Свищо передав свої побажання всім працівникам галузі. Всі професії походять від вчителя. І, відповідно, професія вчителя походить від Бога. Тому це дуже важлива професія. Хотілося б, щоб вчителі, працівники освітньої галузі отримували належну заробітну плату, щоб їх труд був оцінений, щоб вони були впевнені в завтрашньому дні.